Сьогодні о 9 ранку представниками громадських організацій було передано до канцелярії виконкому міськради лист на ім'я міського голови. У ньому йдеться про те, що вимоги, прописані у зверненні Майдану, будуть передані особисто Юрію Вілкулу, його заступникам та керуючій справами виконкому міськради. Визначилось із часом зустрічі – сьогодні о 15:00. Саме в цей час до пікетувальників вийшов секретар міськради Сергій Маляренко. Депутат міськради Микола Колесник запропонував наступного разу організувати зустріч з представниками міської влади, запросивши на неї співробітників обласної прокуратури, міліції і навіть голову Дніпропетровської облдержадміністрації. Микола Колесник висловив претензії щодо діяльності міського штабу допомоги військовослужбовцям, які знаходяться у зоні АТО. На його думку, з обранням його очільника Андрія Гальченка депутатом Верховної Ради, робота штабу зупинилась. Та це не відповідає дійсності. Зараз питаннями забезпечення наших бійців усім необхідним займається заступник міського голови Костянтин Бєліков. На прошлой неделе я как руководитель городского штаба находился в командировке и по поручению руководства выполнял задание. Передали мы в подразделение 17-й танковой бригады во 2-й батальон, который находится восточнее города Мариуполя. Вот. И подразделение Национальной гвардии Украины, это в том числе наша часть 3011, бойцы которой тоже несут службу на передовых блокпостах в зоне проведения террористической операции. Мы пообщались непосредственно на позициях, в том числе с зенитчиками, которые успешно несут боевую службу в зоне. И сегодня нам понятно, что необходимо ребятам в зимних условиях, в условиях, значит, несения службы на блокпостах. Мы передали 10 комплектов радиостанций для связи ребят-танкистов наших, передали, значит, и оргтехнику, там, и принтеры, и ноутбуки, для того, чтобы можно было оперативно, и модемы, для того, чтобы можно было оперативно с интернет держать связь с подразделениями и штабом. Поэтому сегодня понятно, что нам, чем необходимо заниматься. Я думаю, что штаб будет в дальнейшем выполнять свои задачи по оказанию гуманитарной помощи воинам непосредственно на передовой. Вимоги пікетувальників озвучила голова однієї з громадських організацій Ірина Туровська. Зміна виконавчої влади, звільнення із займаних посад всіх заступників мерів, міського голови та керуючого справами виконкому. Призначення на ці посади представників громади, кандидатури яких будуть обрані та схвалені Криворізьким майданом. У криворіжців тут виникає питання, яку ж роль буде відведена всім іншим мешканцям міста і чи буде врахована їхня думка.